Місцева жителька Ксенія разом зі своїм сином незадовго до виставки вирішили завести собаку. Жінка розповідає, вдома вже є два кота. Втім, за адаптацію тварин не переживає. Бачила в інтернеті, я підписана на сторінку, то побачила, що сьогодні планується цей захід. Ось і приїхала. Я просто не знала, хто буде дівчинка тут чи хлопчик, тому я якось не вигадувала. Зараз будемо думати. Може щось як Джина, Джесі, а може щось інше, може щось креативніше придумаємо. На виставці Олена прилаштувала трьох цуценят та одну дорослу собаку. Каже, дізналася про захід випадково. Я їхала на мирну акцію по полоненим. І нам сказали, що у парку можна взяти виставку з псів. Ну і я вирішилася. Я взяла три дівчинки, одну доньки, одну собі, одну сестрі. Ну і донька захотіла собі песика ще. У мене є собака, в мене є кішка, але вони живуть з батьками, і також є в дідуся собака. Ми побачили, що проходить виставка у соцмережах, і вирішили прийти просто подивитися, але ми дуже давно хотіли завести собачку, чи взяти з притулку, чи... Ну от, і прийшли сюди, побачили, вирішили взяти. Так. Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець розповідає, на виставці представлені тварини виключно з Миколаєва. Ці тварини, які представлені на виставці, вони стерилізовані, окрім цуценят, які зовсім маленькі, але ми віддаємо на договори прилаштування, дає нас контактна інформація, тварини всі чіповані. І ми їх безкоштовно потім простерилізуємо, коли підійде їх вік для цього. Це вже третя виставка прилаштування у 2024 році. Нових господарів шукали для 49 собак та 4 котів. Наразі ситуація все ще залишається досить тяжкою, бо все одно проблема, яка почалась після повномасштабного вторгнення, що багато людей позалишали своїх домашніх тварин на вулиці. За цей період вони ще розмножилися, тому ситуація важка. Багато людей, хто залишив на своїх друзів, родичів тварин, а вони втомилися і теж гублять їх, називаємо це так. За словами директорки комунального підприємства «Центр захисту тварин», на виставці вдалося прилаштувати 37 собак та 2 котів. Богдана Будолуця, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.